Можна з повним правом сказати, що відбулася історична подія для Сміли. Був організований телеміст між мером нашого міста Сергієм Ананком та мером французького міста Бургуен-Жельє. Закласти першу цеглинку у місток дружби допомогла Юліана Хемчук разом з її чоловіком Франсуа. Ця дівчина родом зі Сміли, і вона з перших днів повномасштабного вторгнення намагалась допомагати та підтримувати людей у рідному місті. Під час спілкування спочатку мер і міст розповіли про історію та сучасність територій їх муніципалітетів. Сергій Ананку з перекладом допомагали вчителі французької навчальних закладів Сміли. А пана Вінсента перекладала сама Юліана. У них теж є великий госпіталь, у них теж є спеціальні заклади навчальні, також є три коледжа. Це також культурне місто, в них теж є музеї, в них проводяться дуже багато театральних речей, театральні фестивалі, а також музичні фестивалі. Також мають музичну школу. Бургуен-Жельє славиться таке як спортивне місто, і їхня, називаємо це родзинка, це є репі. А також є клуб, який випустив чемпіонів світу з боксу. Як мер нашого Києва. Якщо брати історично, то Бургуен-Жельє – це є місток текстилю. Ну і звісно, якщо враховувати наш час, то найбільш вагомою складовою є маленька невелика комерція. Якщо, наприклад, взяти місто, є дуже багато різних комерційних магазинчиків. Якщо говорити про текстильну промисловість, яка була найбільша, то, напевно, всі знають, що такий магазин, як Hermès, це він походить саме з Бургуен-Жельє. Вибачте, не тільки магазини, але й заводи. Розмова була відвертою і щирою, не обмежувалася лише презентацією міст. Говорили про нинішню страшну війну, що йде на території України. Сміла неодноразово зазнала ракетних ударів. Наслідок цих терористичних актів стали жертвами мирні мешканці нашого міста. Було пошкоджено цивільну інфраструктуру, логістичне залізничне сполучення, мережі водо- і теплопостачання, лікувальні та освітні заклади, 171 приватний будинок, 8 з яких не підлягають відновленню. Одна людина, на жаль, загинула мирно. Але ми все одно не зупиняємо навчальний процес. Протягом цих 2,5 років вже майже повномасштабного вторгнення у нас працюють всі загальноосвітні заклади. Ми змогли побудувати або відремонтувати найпростіші укриття або бомбосховища. Всі діти задіяні навчальним процесом, життя не зупиняється, ми продовжуємо жити в нашому прекрасному місті. Насправді це можливо здаватися, що ну подумаєш, укриття вони мають бути, але дійсно, так як ми працюємо з різними регіонами, ми усвідомлюємо, що лише, наприклад, Сміла сказала, нам Вінниця сказала, Львів сказав, що вони діти мають укриття. А інші регіони, з якими ми працюємо, діти, на жаль, тільки офлайн займаються. Як і більшість французів була просто шокована тією ситуацією, що Росія напала на Україну. Їм дуже хочеться, і вони спочатку війни приєднуються, допомагають, донатять, шукають організації, які підтримують Україну з самого початку війни. Також він хоче сказати, що у них в мерії поряд з їхнім прапором міста, а також прапором Франції, є наш прапор України. Пояснила, що ваш жест – це велика вдячність і повага за солідарність до України. Вони усвідомлюють, наскільки складна насправді ситуація, і було би дуже добре, якби ми дійсно налагодили таку гарну співпрацю, солідарність, співдружність, прийняти в себе також молодих персон уже цього літа. Він дуже хоче бути на тебе дітей зі Сміла, і для нього це дуже важливий проєкт, і він хоче це зробити. В подальшому сміляни і французи домовились про муніципальне партнерство. Але це перспективи. Наразі є конкретна спільна справа. Наші нові друзі з Франції пропонують відпочинок для смілянських категорійних дітей. Супер. Ми дуже дякуємо. Будемо щиро дякувати, якщо ви приймете наших дітей. Це перш за все категорійних дітей. Перша для нас категорія – це є 44 дитини, які осиротіли, це загиблих воїнів. Тому будемо вдячні, якщо ви приймете їх в своїй прекрасній країні. Хочу щиро подякувати вам, перш за все з Франсуа і пану меру за те, що погодилися прийняти наших дітей. Ну і принагідно запрошую в гості в наше прекрасне місто ще до перемоги, тому буде можливість і бажання, чекаємо завжди в гості. Вже забронювали на літо місця для 24 хлопчиків і дівчаток від 10 до 14 років. Бургуен-Жельє – місто спортивне, тож пан мер запевнив, що для діток буде організовано безліч розваг та цікавих занять, щоб відволікти їх від суворої реальності війни в Україні. Це місто, воно знаходиться недалеко
недалеко від гір, а поруч є досить гарне озеро, то для дітей це буде такою справжньою відпусткою. Ну і, до речі, це правда, тому що дуже багато людей саме туди відправляються на період відпустки. Дійсно, так як сказав пан мер, що це місто є досить спортивним і є дуже багато історично спортивних місць, які обов'язково відвідають діти і не просто відвідують, а зможуть навіть і позайматися. Це буде як футбол, як регбі, підозрюю, що бокс, напевно, теж буде. Сергій Ананко подякував всім, хто був причетний до налагодження зв'язків Сміла, Бургенджа-Алє. Така підтримка надає сили, щоб закріпити нову дружбу, міст, зближення та муніципальне партнерство. В подальшому буде підписаний меморандум. Це перший крок до офіційного статусу в майбутньому міст-побратимів.